Так сонця сьогодні й не бачили. О, тут наче проб'ється, та так і не змогло пробитися воно ж. Не може воно. Ох. А це помідори до дощу нарвала їх, зібрала. Але ж там, звісно, ще є. Пішла вже сьогодні подивитися. А вони всі полопані в полосках, у полосках, у полосках. Після такого дощу завжди помідори лопаються, тріскаються. Ну, щось ще та буде. Оце таке по них ото. Ну, воно пізніше позасихає. Деякі підгниють, деякі виживуть, деякі не пострадавші. Ось. Тоже після дощу оці волгоградські, вони якісь крепші. Вони не так страдають після дощу. І цей ще зеленуватий. Такі. Насобирала такі, як я люблю їсти маленькими. А ці ось. Усі вони такі полупані на дощі. Нічого не. Навіть ось зеленкуватий. Ну, поки свіжі, поки вони ще й хороші. А далі буде видно, чи позасихають ото такі полоски, чи що з ними буде. Ну, помідори ще будуть. Хоч і полопані, ну що ти зробиш? Уже думаю, що вже всі їх понаїдалися. Так що плакати за ними ніхто не буде, ще їх хватає, і ще вони будуть, і будуть, і будуть. Поки і мороз їх не придавить. Це така рослинка витривала. Тут росла картопля. Оце берізку треба якось покропити. І оці помідори. Вибрали картоплю. Бур'яну не було, бо обробляли гербіцидами. А помідори їх і гербіциди не беруть. Воно, ціла плантація. Вони в тому році тут були. І так вони тут прижилися, прикопалися, мабуть, що вони всі повилазили. Воно їх стільки там ще. От спасіба вам. От спасіба, які ж ви хороші. Да, непогані ще й помідори. Ну, лежіть поки вам. Лежиться ще тут. Ага. Ох, з твоїми помідорами. Що мені з вами робити? Лізете й лізете до мене. Самі напрашуєтесь. Тоді не кажіть, що я вам споїм або переварю на томатну пасту. Ну, а ці рослини, Боже, і ростуть, і радують. Ох, тут велетенська вже голова. Та я великих і не... О, в цьому році будуть великі. Нащо ж вони великі? Боже, скільки капусти. Ой, яка гарна капуста. Та ж тільки починає рости. І з нею нічого не відбувається. Вона лопатися не буде. Буде рости, буде тверда, але лопатися вона не буде. Оце капуста. Можна вже зрізати, а я думаю, де капусти на борщ взяти, а тут її тона ціла. Ой, капець. Оце рослина, яка вмивається від дощу. То вона спеки не любить. Але її ж тут відімо-невідімо, що я з нею буду робити. Я стільки капусти, в мене шлунок стільки не переробить. Ой-ой-ой-ой-ой. І такі ж велетенські голови. Ой, вчора, в цьому році були менші. А в цьому році буде моя капуста. Ой, оце да. Оце, куди ж вона росте вже? Куди ж ти ще ростеш? Хватить вже мені. Ой, блін. Оце капусти. І що ж її їла та білокрилка? Їла. Наче було зразу трохи, потім наче й більше, потім кажу, давай собирали ми цілий місяць її покропили, вона почала літати так, як і літала. То більше ніхто й не заглядав до неї.
то вона й виросла отаку. Один раз. А чим кропили, ну воно щось нам продали таке, що воно. Що кропили, що не кропили. Ну, більше її ніхто й не кропив. Ну, не виросла. Слава Богу. Буду з капустою. О, це капуста, тушена і картопля. Це ж сама золота їда. І помидорів хтось на стільки ще лежить. Хоч і полопалися. Ну, які великі там є. Та є цих помидорів, нащо ж їх так багато, я вже більше наче й не хотіла б. Треба якось садити в міру. Я вже висчитала, що 2 десятки повністю нам хватить. 2 десятки розсади хорошої посадити, прибити до кілочка, прив'язати. І повинно хватити. Ну, ще й для страховки посіяти рядок насіння. Там ото я посіяла, ото ж я їх собирала сьогодні маленькі. Та вони вже червоніють, вони й ці догнали. І не треба з нею носитися, як отут дурень ступою по хаті, а потім ще куди. Воно все виростає. Це така рослина, що на день може раніше, на день пізніше, ну наїстися можна скільки хочеш. Так що треба подумати, щоб менше проблем для себе шукати. Вже тих проблем зовсім не хочеться. А вони ще ростуть, ці проблеми. Ось ростуть зелені проблеми. Я тебе тут ждала вже. Уже сезон огірків закінчився. А ви ростете тут. Ще й дині. І дині. Так, а дід бачив, що я зайшла в хату на минуту. І тихенько як урвав десь. Хоч би ж сказав, ну вже потайнеш таке, аж бісить ото. Утікло десь. Куди по такій погоді оце? Взяло лісапета десь. Ну, дід, погоді. Ох, дід. Так, петрушка буде зеленіть аж до морозів тепер. Клубніка поприростає. Так що хороший дощик прийшов. Ох, і намочив вже він нас. Красота. О, хоче розвиднитися, хочеш таки розвиднитися. Ну давай трошки можна ж нас пригріти. О, дідук. Привіт тобі, дідук. Тобі щось дати? Я час дам. Добавиш. Побалді, я тільки вдаю. Що? Да. На. Не хочу. Хоч і не хочеш. Ти ж хочеш сказати, що ти не проголодався ще? А чого воно не свальоне? Ну, я так задумала, щоб воно спеціально так робила, щоб воно не витікала юшка з нього. Бо ти ж знаєш, як сіллю, ти ж не, да, мабуть, не знаєш, як сіллю посолиш, то воно витікає юшка. Соки витікають. І що, з решки? Із помідорів. А, А гречка це із цими, із сердельками треба її їсти. І воно тоді хороше. Да. Представляєш, діду? А попробуй. А попробуй. І воно тоді хороше виходить. Да? ага. А скажи. О, А я не знав. а дід такої не знав. Ну, дід смішний. Це ж як багато що про діда узнаю, що дід не знає. Та й вчу його, щось дід знає, та й сама вчуся. Ага. Бо так цілий день десь дід бігав, він нічого не розказує. Ну, як уловиш його трохи, то він може розказати, що хочеш. Що хочеш, може розказати. Діду? Каже, вловиш ти мене завтра, каже,
Завтра, каже, цілий день вдома не буде, от що хочете й робити. От хорошо. Дід любить, як його вдома немає. Да? Да. А мені, я теж люблю, як діда вдома немає. Ай, смішний дід. То що, будемо прощатися? Давай, жири. Ну, я компоту тобі з яблук наварила. Ох, і хороший. Такі яблука знайшла запашні, прямо пахучі. І наварила з них компоту. Мгм. Да. Я і одне пробував. Пробував, хороша, да. Мгм. Ні, ну воно ще зелена, я з жовтих таких, вони вже облежані були. То Такі, я знайшов. такі там одне. пахучі, да. Ти теж там. Полугниле, правда. Ну, то хороші такі, да. Інтересні яблука. Ну, вони не зимні, а такі осінні, наче. Але такі смачні. Ну, нехай ростуть. Ну, треба якось ту деревинку попробувати вирівняти. Щось її наклонило так. Її підперти просто треба, та й Мгм. все. Вона таким фокусом і росте. Просто її підперти, і вона трошки піде на другу сторону. Ой, так. І з помідорками бери. Не важно. Та що, Міша, й трамбувати тобі порізала, почистила, зварила, наложила, та ще й якби й пожувала. Ото вже було б добро, кажи. Угу. А то воно не влазить дідові чогось. Як ваша з'їла вмісто мене. У варішку не влазить. І пропихати треба чимось. Ну, як дід скаже пропихати, то я пропхну. Я найду чим пропхати. Головне циганку не впустить. О, Нельзя таке слово казати. а як? То це ж нація така. Ні, вони роми. А, Рома? Да, так що дід, не кажи так. Це, ну, Рома. Роми. Рома це Рома. А. Вони роми кажуть, вони ж так кажуть, що вони роми. Отож, дід, поважать треба рому. Ну, Роми. Добре, що в нас вони тут не живуть рядом. а як же на неї казати? Тоже Рома. Чи як? Тьотя на неї казать. Тьотя Це Рома. Рома. От дід. Ну, Ну. бабо, якось не клеїться. Вклеїться, то вона тобі вклеїть, якщо ти не так скажеш. Спитаєш у неї, як вона називається. Українська Рома. Понятно? Мгм. Ось яка в мене гречка получилася. То ж я собі варила, та думаю, з дідом поділюся, бо ж я сама не з'їм. Та да. Де розсипчаста така. Кусок масла вкинула туди, Мгм. щоб вона була така легко усвояємая і дієтична. Мгм. О. А дід каже, вона не проходить. Ну, дід сам може придумати, що хочеш. Я йому. Сидить, а потім як скаже. І дивиться на мене, чи пройде, чи не пройде. Ну, і проходить. Проходить діду. От який в діда всього настрій ще. Каже, я вам розкажу. А що ж я можу розказати? Покажу. Кажу, та зарізав дід кожу. Та бери, що ти його боїшся, наче. О, ти таке любиш, я знаю. Не дуже. Ага, не дуже, ну кажи, що жиру з задоволенням. Хоч і не дуже й люблю. А що воно таке летіло, то так гуло? Не знаю. То ти ж на дворі був. А. Вертольот. Вертольот. За кимось погнався. І це щось гуде. А то так близько, а я в хаті, боже, воно наче трактор летить. Такий, а він десь тут того рядом пролетів геть. Так, почти. Ага. По сьогодні ночі було весело, то ми тільки не чуємо нічого. Спимо, наче
Так і надо. І нічого не чуємо, а було весело, казала Та Альона. даже недалеко гукнуло воно рано. То сьогодні вже це не Ну, вночі, то. О, ну ми І так, самоліт туди полетів. Да. так ми, може, то щось збили там. Може. Бог його зна. Хтось знає, що воно там получилося. Ой, а ми собі спимо. І не думаємо, що над нами горе літає. Ой Боже, хай воно вже сказиться. Літає, то й літає, да, дід? Ну да, що ж таке. Прилетить, то Біля. прилетить. Прилетить, то тільки квакнемо, та й Ну, все. то. Ото. Та й все. Якщо ще спіниш квакнуть. Та ну який же ж звук іздасться. Ти вже не спіниш почути. Та не почую, ну звук буде якийсь. Не так же без звуку. Феєрверк буде. Мгм. Так що з феєрверками будемо. Ой Боже. Не треба такого страшного. Ох. Сьогодні свято День України, День сала. Ага. А ти сьогодні сала ще не їв? Не знаю, не. А я взяла спеціально кусочок і з'їла з помідором. Ну, да. Думаю, ж сало треба відсвяткувати. Так і з'їла з помідорчика. Ясно. Ну де. В тебе не сало, а сардельки. А, і кашка, яку я хотіла давно зварити ще в началі літа. А ще получилося, що я її зварила в кінці літа. Тож так довго собиралася, а її так гарно варить. А я собиралася. Знаю, що вона корисна, що її треба їсти. Ну сильно так собиралася і хотіла з'їсти, що я ще й досі її не їла, перед діда нагодувала. А сама не знаю, коли я буду їсти. Може й собі взяти пару ложок. А дід Не так надо. гарно з'їв. Я думала, він щось оставить, а він ніфіга, мабуть, Тобі проголодався. Я не ожидала, думаю, чи йому багато, чи мало. А він щось проголодався. А помідорики не доїси? не. Ні. Мгм. Ой, діду. Ти ж багато накришила. Та небагато є. То ще й небагато. А компот Мгм. не будеш пити? Та ти що, діду? Після сусідки такої треба компот попити. Ага. Щоб пройшло все вже. Мені з яблуками дуже подобається компот яблучний. Раніше він був такий геть білий, ото в столовах заводських, помню. А на смак хороший, приємний такими яблучками. Що там помниш? Ох, і помню багато, чого ти не помниш. Ну, і як? Пойдет. Не кисле? Ні. Ні, якраз хороше. Я вже знаю, як його варити. А то не знала. О, це ж вже навчилася за стільки років. А, Вже така грамотна. можна поваром бути. Так, діду, давай махай крильцями. І куди ти? І куди ти підеш зараз? Відпочивати після обіду? Цигарку, ой, хробу стати. Дід із Ромою договорився, думає, що вона прийде до Виглядать нього. Ти з нею, просто ти з ними не знайомий там. Вони одне скажуть, а потім ще друге скажуть, а потім скажуть, що ти... Приїде. Да? Ну, Да. хорошо тоді. Давай, удачі тобі і всім твоїм глядачам. Добра, віка й здоров'я. Да. О.